і продовжувати, і надзвичайно активно проводити вакцинальну кампанію. Ми для того, щоб активізувати, і держава чітко сьогодні, Міністерство охорони здоров'я, президент ставить чіткі задачі щодо до Дня Незалежності, ми зобов'язані щепити 10 мільйонів населення українців, тобто в цілому. І доведені чіткі плани для нас, скільки ми зобов'язані щеплювати в день. Вони міняються, вони проводяться моніторинг, і ми, враховуючи таку ситуацію, теж розпочали і ввели моніторинг сьогодні стосовно того, що ми бачили кожну районну державну адміністрацію, а відповідно в кожній районній державній адміністрації бачили кожну ОТГ, що там відбувається, які там процеси проходять і що є на сьогодні. Це надзвичайно є важливо для нас, тому ми просили все-таки і ставимо таку задачу, що і далі проводити моніторинг більш глибший в розрізі кожної там амбулаторії, в розрізі кожного підприємства, які сьогодні зобов'язані проводити відповідну роботу щодо проведення роботи стосовно вакцинації. Ви бачите, яку кількість. Незважається це при тому, що ми там займаємо друге, третє місце по кількості щеплених, але, на жаль, плани ми періодично виконуємо, а періодично у нас виявляється прогалини, що ми повністю не виконуємо ті плани, які нам ставить держава.